Сьогодні в програмі усунення безпліддя за допомогою оперативної лапароскопії. Чому дітям важливо мати домашнього улюбленця? Дитяча дружба. Як навчити дитину дружити та вибирати друзів? Поради спеціалістів. На сьогоднішній день за допомогою оперативної лапароскопії виконується практично весь обсяг гінекологічних операцій. Лапароскопия – это такая операция, которая делается без разреза скальпелем передней брюшной стенки. Так, эта операция такая же самая операция внутри. Просто разрез не делается. Вводится зонд такой в области пупка, маленький надрезик. И два по бокам малюсеньких разрезика, где потом будут стоять проводнички. Лапароскопія сьогодні займає одне з провідних місць в лікуванні жіночого безпліддя, особливо у випадках з патологічними порушеннями маткових труб. Либо безплодие вызвано поліцистозними яичниками, либо спайками. Спайки можуть бути снаружи і не давати перистальтировать маточной трубе, продвигая таким образом оплодотворившуюся яйцеклетку в сторону матки, чтобы имплантировать ее. Или внутри закупорка маточных труб, что они непроходимы. Туда яйцеклетка не может попасть и не может встретиться со сперматозоидом. Вот. Для этого делаются, конечно, вот такие лапароскопические операции, чтобы разъединить эти спайки, почистить, скажем, органы. А если есть элемент поликистоза или такое заболевание, как поликистоз яичников, или склерокистоз яичников, то тогда надрезаются, насечки делаются такие своеобразные на капсуле яичников, или делается секторальная клиновидная такая резекция. В різні роки були різні обсяги операції, в тому числі і декапсуляції. То есть если корка яичника, как бы капсула была очень толстая и плотная, что она не разрывалась, чтобы фолликул вскрылся в яичнике и вышла яйцеклетка, содержимое фолликула, вот, то тогда и снимали эту капсулу. То есть разные объемы, смотря что у данной пациентки мы находим. У деяких жінок можуть виявитися відразу дві причини безпліддя – захворювання і спайки. Вот таким вот образом, чтобы меньше было этого фиброза и меньше было образования новых спайк, делают такую операцию. Вот. Иногда приводят в хорошее состояние маточные трубы, как раз если проходимость есть, и, вот, нормализуют яичники, как я уже объясняла про капсулу, да? И женщина беременеет естественным путем. Подібні операції роблять не тільки через безпліддя. Можно и удалять внематочную беременность, трубу маточную, или подчистить ее, как удастся. Опять же, мы же не знаем, на что мы сейчас вот откроем и посмотрим, что получилось. Может, мы можем так, а может, надо расширяться. Вот. Можно таким образом фибромиому полечить. Зараз дуже розвинена така ендоскопічна хірургія. Адже за допомогою камери, що вводиться всередину, на екрані монітору можна побачити все. До того ж, щоб не було післяопераційного тяжкого періоду, щоб шов все ж таки заживає і там послойно всі слої, підкожно-жирова клітчатка, апоневроз, все це розсікається, органи розсікаються. Щоб цього не було, ізбіжати можна через ось такі от дірочки. Бажання дошкільняти мати домашнього улюбленця – зрозуміло. Для дитини це своєрідний друг – іграшка. З ним цікавіше, ніж з лялькою або ведмедиком. Це дуже гарне таке бажання. І навіть майже у всіх дітей ці мешканці є, домашні мешканці. Дитина, яка має домашнього улюбленця, вчиться відповідальності. Діти, які мають вдома своїх мешканців, питомців, тваринок, вони більш турботливі, відповідальні. Якщо вони розуміють, що треба доглядати за ними. Батькам треба добре зважити всі «за» та «проти», перш ніж заводити домашнього мешканця –
адже спочатку відповідальність лягає саме на них. Тому маленьким дітям краще починати доглядати за маленькими улюбленцями. По-перше, повинні бути відповідальні батьки. Тому що спочатку, якщо у вас маленька дитина, і ви вирішили завести домашніх питомців, то це в першу чергу лягає відповідальність на дорослих. Тому що спочатку вони доглядають за ними, вони показують, як це потрібно робити. Можна завести, якщо маленька дитинка, хомячка, можна рибок завести. Тобто, щоб це була не дуже така важка справа доглядати за ними. Вони їх будуть годувати, можна спочатку дітки спостерігають, потім вони приймають участь теж в цьому. Неважко погодувати рибок там, чи хом'ячка. Але потрібно пояснити, що їх треба годувати, що ми відповідаємо за наших мешканців, вони як члени нашої родини стають. З віком, коли дитина навчається бути відповідальною, за рибками та хом'ячками можна вже говорити про інших тварин, які потребують більшого догляду. Вже з 5-6 років можна завести пташку, кролика, собаку можна завести, але якщо дитина маленька, то не дуже велику. Тільки маленьку собаку можна завести. Ви розумієте, що якщо заводиться домашня тварина, то її ж треба вигулювати, якщо собака, наприклад. Педагоги і психологи однозначні у висловлюваннях щодо формування особистостей малюків, які не мали досвіду догляду за домашніми тваринами. Ті діти, які до 14 років не мали вдома домашніх тварин, вони не будуть такі відповідальні, такі турботливі. Тобто домашні тварини мають свій позитивний вплив на розвиток дитини. Ми несемо відповідальність за тих, кого приручаємо. Саме у цьому віці наші діти повинні засвоїти цей урок. Якщо ми говоримо про дитячу дружбу, то спочатку тут потрібно зрозуміти, що це таке. Дружба – це прив'язаність, яку ми проносимо через всю свою життя. Не всі діти сприймають один одного адекватно, бачать вади в інших, починають висловлювати, дражнити. Почитайте сказку про гадкого утенка, да? І на основі цієї сказки ви можете проговорити цю проблему. Проблема в тому, що всі діти різні, всі люди різні, є худі і толсті, є красиві і некрасиві. Вот. Щоб дитина розумів, що може бути з гадкого утенка вирости красивий лебедь. Навчити дитину дружити і обирати друзів – дуже тонка наука. Прежде всего, ребенка надо учить дружить. В детском садике, в начальной школе ребенку можно читать много книг про дружбу, можно смотреть мультфильмы, можно вести разговоры, да, что такое дружба, скажем так, корректировать сознание ребенка, да, вот в идеале, что такое дружба. Та як наші діти обирають друзів? В детском садике, в начальной школе, здесь не выбирается, скажем так, друг на всю жизнь, здесь выбирается партнер по игре. То есть ребенок ищет себе друга в игре. Что касается подростковом возрасте. Подростковый возраст, он один из сложных возрастов, да, психологического и физиологического взросления ребенка. В подростковом возрасте друзья очень важны для ребенка, для подростка. Поэтому здесь нужно как меньше критики со стороны взрослых, а наоборот поддержки и понимания. Іноді татові чи мамі не подобаються люди, з якими спілкуються їх діти. Здесь ни в коем случае нельзя запрещать дружить. Но с ребенком, с подростком можно поговорить и довести свои доводы. Почему это друг, да, и чем влечет эта дружба для него. Часто бувають ситуації, коли дитина розуміє, що дружба неповноцінна, але вона ніяк не може собі зізнатися, тому що є якась звичка або ситуація, де є свої інтереси.
то здесь нужно помочь ребенку. Нужно поговорить, что ничего страшного здесь нет, да, что в дружбе бывает разное. Если тебе что-то не нравится в ваших отношениях, ты должен в первую очередь проговорить, а не терпеть. Если это настоящий твой друг, он обязательно тебя поймет, и вы эту проблему решите вместе. А если нет, то вам придется просто расстаться, может быть, на некоторое время, а может быть, и, ну, скажем так, и прекратить вообще общение. Якщо дитина замкнута та не розповідає про своїх друзів, дайте їй свободу вибору. При цьому ви зможете ненав'язливо контролювати відносини свого чада в соціумі. Контролировать ребенка ненавязчиво, проговаривая, с кем ты идешь гулять, допустим, да? Или а какой твой друг, а чем он занимается, а чем вы будете заниматься и так далее. Дружба – це дуже добре. Чем больше друзей, тем ребенок будет уверен в себе, социализирован и, скажем так, в какой-то степени даже защищен.